спочатку про знайому Масляну. Древности в Украине неделя перед Великим постом носила несколько другое название – свято Колодия. В эту неделю мужчины обязаны были слушаться женщин и терпеть их капризы. Папський тиждень називався, коли от такі жіночки, як ми, могли прийти в шиночок і гарно відсвяткувати народження колодки, тому що цілий тиждень можна було їсти вареники смачні з сиром. Дівчина навіть мала право засватати хлопця в цей тиждень, от саме, і ніхто не мав право відмовитися. Якщо жінки щось просили, там вони могли так давати хлопцям молодим, якісь їхні забаганки виконати, от збігати кудись, щось принести. Потім вони скажуть, що це вже не треба, треба щось. Праздник Колодія відмічає всю неділю. В понедельник колодка розсталась, во вторник охрещувалась, в середу похрестили, в четвер вона умирала, в п'ятницю колодку хоронили, в суботу оплакивання колодки. В воскресенье происходило завершение жизненной судьбы колодки. Молодые женщины волокли колодку и привязывали ее завернутой в холст полем к ноге тем, кто в этот час был не женат или не замужем, парням и девушкам. А поскольку никто не желал тащить на себе колодку, поэтому от нее откупались цветными лентами, танцами, песнями или едой и едой. Будем надеяться, что так весело будет на центральной площади в следующее воскресенье. До самого следующего. Наступающего с масляной, колодийной недели.